На Рівненщині легковик врізався у вантажівку. Сталося ДТП сьогодні, 27 січня, між селами Гранітне та Вири, що на Сарненщині. 30-річна водійка автомобіля не впоралась із кермуванням на слизькій дорозі та зіткнулася із вантажівкою. Від удару фуру перекинуло. Її водій, на щастя, не постраждав. А от жінку з численними травмами госпіталізували до лікарні. На заокругленій ділянці дороги 30-річна сарненчанка, водійка автомобіля «Део Ланос», не врахувала дорожню обстановку, не вибрала безпечної швидкості руху та допустила зіткнення із зустрічною вантажівкою «МАН» під керуванням 28-річного жителя Вінниці. Від удару вантажівка перекинулась, а легковик врізався у дерева. Унаслідок автопригоди до лікарні доставили травмовану 30-річну жінку. Кермувальник «МАН» у автопригоді не постраждав. У водії відібрані зразки крові для визначення стану сп'яніння. Її госпіталі стабілізували, обробили, наклали гіпсові пов'язки, от і госпіталізували в травматологічне відділення. Стан її середньої важкості, але ближче до задовільного. Множинна травма, закритий перелом середньої третини обох кісток правого передпліччя, забійно-рвані рани обох колінних суглобів, краєвий перелом правого надколінника і закрита травма лівої половини грудної клітки.